No, succede come succede. Якщо ми зараз говоримо про це, чи жінка. Якщо хтось я зараз сидить в інтернеті. Так. Сьогодні не робочий день. Всім доброго дня. Сьогодні ми будемо говорити про вже повну активізацію другого історичного етапу революційного процесу. Це контрреволюція. Причому зараз ми бачимо, як контрреволюція переходить вже в активну фазу, фазу фізичної зачистки активних учасників Майдану як процесу. І відбулося це внаслідок багатьох, дуже-дуже багатьох дій. Ми спробуємо зараз описати внаслідок вчинення чого і внаслідок невчинення певних процесів, юридичних оцінок і так далі. Ми прийшли до цієї ситуації, яку ми маємо зараз. І ми спробуємо розповісти, що необхідно було зробити, чому сталося так, і як ми повинні протидіяти цим процесам. Пан Віктор, вам слово. Дорогі українці, існуюча злочинна система, яка вже в своїй наглості доходить до краю, вона буде користуватись довго тим станом суспільства, в яке ми самі частково впали і в яке нас вели вони своїми активними діями. Стан суспільства сьогодні – це роздробленість, розпорошеність, неорганізованість, розділення на різні окремі групи, об'єднання активності організації. Скоро почнеться розділення ще на великі партійні окремі групи, бо почнуться передвиборчі. Але ми маємо звернути увагу на одну дуже страшну і небезпечну тенденцію. Влада посилює систему репресій, систему наступу на громадянське суспільство. І ось те, що ми маємо, що відбулося вчора і сьогодні, намагання засудити абсолютно протиправний спосіб Івана Бубенчика, це є їхній відкритий наступ на громадянське суспільство. Якщо ми вдумаємося, що це відбувається, якщо ми зрозуміємо, які глибокі страшні наслідки це має для нас всіх, то ми зрозуміємо, що ми на краю чергового страшного феодального наступу на рештки свобод і прав, які ще залишилися у нас по факту, не декларовані, а по факту. Фактично, ми сьогодні маємо приклад жорсткого відкритого наступу на суспільство у формі суду над Майданом, суду над Революцією Гідності, суду над усіма українцями, які піднялися тоді проти системи злочинної Януковича і регіоналів. І зараз готові так само знайти механізми, способи і організації, щоб змести існуючу антинародну державну систему керування і встановити справедливий, правовий, україноцентричний порядок в країні. Це наступ олігархату на Майдан, на наші права і страшними наступними негативними наслідками. Про це я хотів би запитати Віктора Івановича, як він вважає, що ми маємо, як оцінювати? Те, що сьогодні Майдан хоче показати, наші органи, не наші органи, вірніше влади, що це є порушення громадянського порядку, що це є протиправні дії суспільства, чи це було щось інше? Ну, Віктор Юстимович, дуже важке питання з точки зору моральності, не юридичної моральності, з точки зору емоційності. Але я хотів би звернутися сьогодні з такими словами до українців, особливо до активних учасників Революції Гідності. Ну що, панове майданівці? Ну що, панове добровольці, які перші пішли захищати Україну в 2014 році на фронт
Україна московська або московсько-українська, вони догралися? Ви все вважали, що не треба розкатувати човна? Бо Порошенка у нас, якщо не буде, то прийде Путін. І оце от роздрай, нема єдності ні в майдановців, ні в атошників, ні в волонтерів щодо оцінки дій нашої злочинної влади. Оце от і є ті квіточки, які сьогодні вже скоро ягодками будуть. Значить, це пов'язано якраз з Бубенчиком. Ну, крім от таких моєго емоційного звернення, наступне. А що сам Майдан? Це була революція? Якщо це революція, то революція повинна воювати і революція повинна захищатися. Революція здійснюється не лише прапорами. Революція здійснюється і зброєю. Як діяли революціонери, повстанці, майдановці в цій частині? Мали чи не мали права на збройний опір тим янучарівським бандам, які до цього розстріляли вже багато майдановців? Мали. Я хотів би зазначити, що сама банда Януковича, банда Янучара, здійснила неконституційні, антиконституційні дії. А якщо влада або її елементи здійснюють так антиконституційні дії, то у народу є право на повстання. Оно випливає і з 5 статті нашої Конституції, хоча напрямую не каже. Вона випливає із преамбули Всесвітньої декларації прав людини, і вона випливає із інших міжнародних документів, де у народу є право на опір. Народ і здійснив. І застосування зброї народу на Майдані – це була відповідь на неадекватні, на злочинні дії влади. І я хотів би нагадати ще одну статтю, 39-ю статтю нашого кримінального кодексу, яка вказує на те, що як діяти в умовах крайньої необхідності. А на той час у тих, хто обороняв Майдан, були умови крайньої необхідності. На них наступали зі зброєю, їх розстрілювали з тої зброї. Відповідь – не можна захищатися від злочинця з пістолетом лише підняттям книги, яка називається «Кримінальний кодекс» чи «Конституція». Відповідь повинна бути адекватною, і вона була. І сьогодні, якщо тепер вже банда Порошенка намагається засудити якраз за такі дії учасників активної революції, то сам Порошенко перший повинен сісти на лаву підсудних. Тоді він узурпував владу. Він прийшов на крові Майдану. Тоді повертайте назад Януковича, вибачайтесь перед ним. І садітесь, пан Порошенко, разом з паном Аваковим, з паном Луценко, також в тюрягу. А як же подумає, що тоді інша логіка? Я іншої, ні юридичної, ні загальної логіки не бачу. В ваших контрреволюційних діях, коли ви продались, чи ви одразу були засланими козачками в лоно майдановських повстанців? Нехай суспільство вже готує для себе відповідь. І юридичною, і політичною, і логічною, і емоціональною також. Дякую за увагу. За весь цей час, який пройшов після Революції Гідності, нова влада, представляючи ту саму стару систему, не сформулювала ключових надважливих речей. Вона не подала юридичної позиції, обґрунтованої юридичної позиції стосовно того, що таке був Майдан, заради чого Майдан відбувався. Які наслідки це повинно мало мати для всієї держави Україна, для зміни суспільного устрою, для зміни цієї ж самої системи влади. Чому? Тому що система влади залишилась без змін. Просто одна кланова олігархічна група не змінила, просто відсторонила іншу і насправді навіть бізнесові зв'язки не розривала при цьому. І чому вони цього не зробили? Тому що вони не були зацікавлені в цьому. Що буде відбуватися зараз? Вже декілька ефірів тому ми наголошували для всіх активних відповідальних громадян. Владний консенсус, олігархічний консенсус відбувся.
Зараз вони будуть закручувати гайки і готуватися до виборів. Виборів, які вони проведуть в умовах контрольованого ЦВК, в умовах повністю контрольованої поліції, в якій працюють психічно нездорові люди з розряду Кіли, і в умовах, коли вони повністю узурпували всі фінансові потоки, будуть їх використовувати для своєї агітації і так далі, і так далі. Що необхідно зробити системі з її позиції? З її позиції система зараз повинна максимально знешкодити тих, хто буде чинити їй найактивніший супротив. І вони зараз вже розпочнуть нанесення превентивних ударів. В першу чергу будуть знищувати або будь-яким способом знешкоджувати тих, хто готовий активно, готовий в тому числі і зі зброєю в руках захищати український народ. Це перша група ризику. І це, що саме такі активні українські патріоти першими попадають під враження, ми повинні були чітко усвідомити ще в серпні 2014 року, коли саме для наших добровольців наша злочинна влада, колаборуючи з Росією, зробила Іловайський котел. Ми повинні були усвідомити тоді, але, на жаль, активна частка суспільства достатня для того, щоб це змінити, не усвідомила. І це усвідомлення повинно з'явитися хоча б зараз. Тому що якщо воно не з'явиться зараз, то потім може бути вже занадто пізно. І так занадто пізно, і так вже заплатили дуже-дуже велику ціну. А суть полягає в тому, що Майдан був сукупністю двох речей. Перше – це справедливий протест мислячого класу, активних, відповідальних громадян, українських патріотів. Друге – це маніпуляція кланово-олігархічних груп. В результаті ми отримали не результати Майдану, а перемогу системи над Майданом. Перемогу тимчасову, перемогу ситуативну, але ця перемога, вона відбулася. І фактично через деякий час, після втечі Януковича, розпочалася контрреволюція. І контрреволюція має різні свої фази. Зараз ми вже спостерігаємо активну фазу контрреволюції, коли буде відбуватися ще активніше, ніж перед тим, зачистка опозиційного поля. А хто опиняється в опозиції? Та в першу чергу справжні українські націоналісти. І це те, що ми спостерігаємо. І зараз нас постійно будуть направляти то на один, то на другий там судовий процес, в яких ми змушені брати участь. Але наша участь в цих судових процесах, вона не змінить самої суті речей, самої тої картини, яку ми будемо мати, яку ми будемо спостерігати, і вона не змінить систему, яка насправді породжує для нас цю ситуацію. Ми з вами бачимо, що влада, готуючись до продовження свого тиранічного режиму над українським народом, хоче зараз поставити поза законом і під репресивний жорсткий апарат право народу на повстання. Майдан, Революція Гідності, був повстанням народу, яке є його право у випадку, коли інші засоби вже є недієвими, неприйнятними і які влада не сприймає. Тепер влада, розуміючи, що вона є не такою, як була попередня, вона гірша і цинічніша, ніж попередня, бо ця вже немає межі і вона хоче царювати, панувати вічно. Вона наперед починає вбивати у людей віру, вбивати фізично тих, хто здатен організуватися, піднятися і повести людей. І саме право на повстання, вона оцім цією спробою засудити Івана Бубінчика, право на повстання хоче поставити поза законом, поза правом. Цього допускати не можна. Дійсно, не відбулося юридичної оцінки тим подіям, які відбулися під час Революції Гідності. Не відбулося юридичної констатації, що це було повстання народу проти тиранії, і воно є правовим, законним, єдино правильним. І всі дії, які чинила влада проти повстання народу, є антизаконними, антиправовими і підлягають покаранню. Точно так само зараз намагання існуючих чиновників, які організували це судилище, чи пробують організувати це судилище, ці дії є антизаконними, протиправними і злочинними по відношенню до українського народу. Тому ми, напевно, зараз будемо організовувати і закликаємо всіх
кого це питання турбує, хто усвідомлює всю глибину небезпеки, яка зараз розігрується чиновниками від влади цим процесом, ми зорганізуємо проведення акцій, пов'язаних з встановленням юридичного правового статусу тих подій, які відбулися на Майдані у 13-14 році. Тобто ми маємо разом з вами, як суспільство, усвідомлюючи, що влада злочинна і вона не зробить цього, вона буде робити це навпаки, співпрацюючи тут з російською пропагандистською і агресивною системою, ми разом з вами дамо юридичний висновок, юридичний статус Революції Гідності як останню народу проти тиранії. І саме цим ми закріпимо право українського народу на наступні дії, які ми маємо вчиняти як народ, якщо ми хочемо і ми будемо зберігати наше сьогодення і майбутнє проти протиправних антинародних дій уже існуючої влади. Так. На превеликий жаль, наша влада, важко сказати, що вона патріотична, важко сказати, що вона національна, вона ще цинічна тим, що не хоче поставити деякі явища в правове поле. То, що ви казали, що можна було б давно дати правову оцінку тим подіям, які відбулися в 13-14 році. Влада не зацікавлена в цьому. Ну, якщо вона не зацікавлена, то громадянське суспільство може в цьому замінити владу і сама поставити. І це випливає із тексту, із духа, із тексту нашої Конституції, тому що суспільство – найбільш вищий етап концентрації людей, ніж держава. Суспільство, воно більш розгалужене, воно більш глибинне, воно більш демократичне, значить, воно більше правове. І ми маємо механізми знайти для того, щоб суспільство дало оцінку і звичайної, і сучасної влади, яка творила перешкоди на шляху такої оцінки. І сьогодні намагається в будь-який спосіб нейтралізувати ті досягнення, які повсталий народ досягнув в 14-му році. Фактично, можна чітко стверджувати, що влада реалізовує «розділяй і володарюй», проводячи, так би мовити, суд над Майданом. І насправді всі свої гріхи, свою злочинну діяльність, свою колаборацію з Росією, олігархічну спорідненість з Росією, адже весь олігархічний бізнес насправді зав'язаний був на Росію всі роки незалежності, вона хоче наслідки, які ми маємо зараз у вигляді анексії Криму, у вигляді війни на Сході, війни внаслідок відкритого вторгнення з боку Росії і колаборації внутрішнього ворога з Росією, вона хоче це все списати на Майдан. Це не наслідки Майдану. Це наслідки перемоги олігархічної системи над Майданом. Але, знову ж таки, підкреслюю, перемоги ситуативної та перемоги тимчасової. Влада в такий спосіб, проводячи такі судилища, вона реалізовує «розділяй і володарюй». І всередині самого суспільства створюються настрої, що нібито, ну що, домайданились? Виходили на протест, тепер отримуйте. Тому що люди не бачать чіткого причинно-наслідкового зв'язку між конкретними речами і фактами, які відбувалися, і між тими результатами, які ми маємо зараз. Тому що значна частина фактів відбувається підкилимно і відбувається незалежно від волі громадянського суспільства взагалі. І в даному випадку, чому влада не надала такої юридично-правової оцінки, як Майдан, чому влада назвала нашу війну за незалежність АТО, які юридичні наслідки для цього це мало для кожного українського патріота, ми це вже обговорювали в наших ефірах. Зараз ми маємо ситуацію, коли репресивний апарат держави, особливо після наявного олігархічного консенсусу між блоком Петра Порошенка, Народним фронтом і партією «Удар», він вже відкрито розпочав розвертатися проти активних відповідальних громадян. В першу чергу проти активних учасників Майдану. І тому ми закликаємо активних відповідальних громадян долучитися до створення такої фундаментальної юридично-правової суспільної оцінки Майдану як явища.
лише створивши таку фундаментальну оцінку, надавши весь юридично-правовий аналіз, показавши різницю між легітимністю та легальністю, різницю між відповідністю справедливості і відповідністю закону, ми можемо чітко встановити межу між істиною та брехнею. Тому що істина, якщо завертається в брехливу обгортку, то вона вже починає викривлюватися. Це відбувається маніпуляція, відбувається підміна понять. Це те, що нам зараз підсовує влада, і що вона буде пробувати робити в подальшому. Нам залишилося попрощатися з нашими глядачами. Да, і сподіваємося на нашу спільну працю. Звертаємось до всіх, кому не байдуже це питання, і хто хотів би долучитися до напрацювання такої юридично-правової позиції, звертайтеся до нас чи в коментарях, чи в особистих повідомленнях. І ми запросимо вас до участі в спільних заходах, до участі в чи то в круглих столах, чи то в конференціях, залежно від того, від кількості учасників, від того, який формат буде, для того, щоб цю позицію активного суспільства розробили саме активні учасники Революції Гідності, а не прислужники кланово-олігархічної системи. Ну і ми повинні розуміти, що народ завжди правий. Яка б не була жорстка тиранічна влада, народ завжди перемагає. Тому ми маємо об'єднатися, виконати ту функцію, яку маємо зараз зробити, зробивши юридичний висновок і правову оцінку, і після того будемо далі рухатися по встановленню ладу в нашій країні. Дякуємо за увагу. Дякую. Скільки хвилин?